Слава Богу, браття, сестри, Бог продовжив наше життя. Я так дивлюсь на зал і бачу, що повний зал заповнений, і радується серце, що народ прийшов прославити Господа, почути свідоцтва, почути те, що совершив Господь на землі, в людях, через людей. І хай ім'я Його буде прославлено сьогоднішній вечір. Я читаю таке місце. Ви знаєте, брат Віктор нагадав, ми, можливо, не можемо всіх вмістити. І навіть, я б хотів би, може, навіть вибачитися за тих, хто буде свідкувати. Тому що ми, проповідники, діякона, просвітера, часто виходимо за кафедру, стоїмо перед людьми, і то часто себе поправляємо, і навіть дехто з наших братів просить вибачення за неправильне слово, щось сказав не так. А люди, які, може, будуть сьогодні виходити на це місце, будуть свідкувати, може, хтось з них буде в перший раз стояти за кафедрою. І, може, щось і не так буде. Давайте ми вмістимо їх, вислухаємо, і хай ім'я Господнє буде прославлене. Я читаю таке місце, Псалом 70-й. А я всегда буду уповать на Тебя и умножать всякую хвалу Тебе. Уста мои будут возвещать правду Твою всякий день, благодеяния Твои, ибо я не знаю им числа. Войду в размышление о силах Господа Бога, воспомяну правду Твою, единственно Твою. Боже, Ты наставлял меня от юности моей, и до ныне я возвещаю чудеса Твои, и до старости, и до седины не оставь меня, Боже, доколе не возвещу силы Твоей роду сему и всем грядущим могущество Его. Я всегда буду уповать на Тебя, братья, сестры. Слова, коли ми читаємо, просто так, не вникаючи в їхній зміст, то, може, це є дуже так просто. Будь-то ми прочитали і не вникаємо, кажеться, так має бути, так нормально, я теж уповаю, все добре. Дуже добре уповати на Господа, коли в нас все добре. В нашій сім'ї все нормально, діти здорові, діти всі віруючі, ніякої проблеми в житті я не переніс. Все добре, маю достаток, маю на декілька років заплатити за квартиру, маю хороший автомобіль, маю добрих родичів і батьків і так далі. Можна перечислювати і умножувати цей список. Дуже добре тоді уповати на Бога. А коли приходять випробування, коли приходив голод на землі, коли був голод, і в деяких місцях є він сьогодні, той голод. Коли, ви знаєте, мама не знає, що зварити дітям їсти, а вони просять їсти. І не так просто. І навіть ми чули сьогодні в ранішньому служінні записка, брат захворів на невиліковану хворобу, і шатається віра його. Молилися, щоб Бог віру укріпив. Такі ми люди. Коли приходять серйозні випробування в наше життя, чи ми тоді будемо уповати на Господа? Но псалмопевець Давид написав, а я всегда буду уповати на Тебя. Хай допоможе Господь. Ви знаєте, я вперше це говорю для себе і для всіх нас. Хай допоможе нам Господь, щоб ми уповали на Господа. Щоб ми дійсно ісповідували віру ту, яку написано, однажды предана нам через отцов. Хай допоможе Господь, щоб ми стояли в вірі і служили Господу. А я всегда буду уповати на Тебя і умножать всякую хвалу Тебе. Браття, сестри, це не так і просто. Сьогодні брат Віктор коротенько нагадав, буду умножать. Є за що прославити. І кожного, я думаю, що кожного, особливо, хто трошки прожив більше життя, у кого, можливо, голови покрилися сідіною, їм є за що засвідчити, їм є за що розказати. І таким дуже багато моментів було в житті, де дійсно Господь спас, Господь укріпив, Господь благословив. А я так роздумав сьогодні і думаю, як багато людей свідчать, що це правильно, що Бог їх освободив, що Бог їх сохранив, що Бог дав їм свої благословення і зцілів. А чи ми дякуємо Господа просто так, як брат перед нами було в одному служінні говорив, за молитву подяки. Дякувати Господу за те, що Господь не допустив до мене тої хвороби. За те, що Господь не допустив тої аварії. Ми часто дякуємо, Бог сохранив в аварії. Автомобіль не підлежить ремонту, і я живий. Ну, подякуємо Господа, що Господь взагалі не допустив мене в ту аварію. Є багато хто з нас, проживаючи довгі роки в цій країні, і не разу не був в аварії. Слава Господу, браття, сестри! Це йому слава, це його рука сохранила. Хай допоможе Господь, я ще читаю, також ограничений часом, читаю одне місце, брат Віктор нагадав його в молитві, я читаю його. Приходять к Ісусу
И видят, что бесновавший, в котором был легион, сидит и одет в здравом уме, и устрашились. Видевшие рассказали им о том, что это произошло с бесноватым. И 18 стих. И когда он вошел в лодку, бесновавший просил его, чтобы быть с ним. Но Иисус не дозволил ему и сказал: «Иди домой к своим и расскажи им, что сотворил с тобою Господь и как помиловал тебя». И пошел и начал проповедовать в Десятиграде, что сотворил с ним Иисус, и все дивились. Ви знаєте, коли ми прочитуємо Євангелію, дивимося, де за дії святих апостолів, як Христос ісцеляв людей, будучи на землі, то в основному Він забороняв говорити їм. В основному казав: не кажіть, не кажи, хто зробив тобі це. Чому? Бо Він став дуже відомий, і за Ним слідувало дуже багато людей. Не вміщали ті вулиці людей, які йшли за Ісусом Христом. Але в це місце Христос звертається до цього чоловіка, з якого звільнив від демонів, написано, легіон був в ньому. І каже, він хотів теж йти з Христом, але Христос каже: повернись до свого дому і засвідчи, що зробив з тобою Господь. Сьогодні наші брати і сестри, які будуть свідчити, це вони не будуть в себе показувати про себе, що вони такі знатні чи такі видатні. Вони розкажуть, що зробив Господь з ними в їхньому житті. Хай ім'я Господнє прославиться в їхньому житті. І в церкві, поки ще Господь продовжує мир на землі, ми можемо засвідкувати. Ще одне місце читаємо, йдемо до молитви. Тогда ученик, которого любил Иисус, говорит Петру: «Это Господь!» Симон же Петр, услышав, что это Господь, опоясался одеждою, и он был нах, и бросился в море. 12 стих. Иисус говорит им: «Придите, обедайте». Из учеников же никто не смел спросить его: «Кто ты?» Зная, что это Господь. Слава Ему, братья и сестры! И все, что зробив Господь в нашем житті, это Господь. І я пам'ятаю, наша поїздка в Хабаровський край, Комсомольськ на Амурі, коли вода була піднята 9,5 метрів над уровнем Амура. Амур – це річка, можливо, хто не знає, це річка. І вода була піднята 9,5 метрів, це 3 етажа. І експерти, які там знаходились, сказали, якщо затопить, то город буде затоплений по 3 етажі, по вікна 3 етажа, а можливо десь більше, десь менше, але так в середньому буде затоплений і по 3 етаж. І дивлячись на ту обстановку, яка була, деякі люди не були по 2-3 неділі вдома, спасали город. Комусь їх предоставили до наград, комусь дали квартири, комусь поощрили, комусь заплатили за їхній усердний труд. Но там і було дуже багато з армії, була кинута туди армія, і всі вони старались на те, щоб якось захистити город. Але ми там були на тій не раз з дамби, проповідували там, співали, і разом з ними той пісок насипали. І не раз дивилися і дивувалися тому, бо в одному місці навіть дамбу проривало декілька раз. І Бог давав мудрость для людей. Звісно, хтось отримав за те грамоти, хтось комусь присвоїв, як я говорив, звання і так далі. Але дивлячись на те, я не раз в своєму серці казав: «Это Господь!» Це по-людськи неможливо, браття, сестри, 9,5 метрів вода. Строять ту дамбу, наращують, їздять, сиплють пісок, камазами трамбують, камні уложують, мішками наложують, а вода з ґрунту підходить, в городу в каналізаціях вода підходить, деякі райони затопило, і стоїло десь такі, Господь дозволив би, і це затопило цей великий город, многочисленний, многолюдний город, але Господь сохранив, слава Йому. І дивлячись на ту обстановку, я так в своєму серці розсуждав над тим: «Это Господь, слава Йому!» Браття, сестри, і те, що совершив Господь в нашому житті, це Господь, Йому тільки слава. Він сохранив, Він не допустив, Він благословив, а можливо, Він її допустив для того, щоб явилася слава Його. Хай прославиться Його святе ім'я в нашому житті. По всі дні життя, поки дає Господь дихання в наші ноздри, ми будемо славити Його завжди, будемо умножувати, будемо шукати, будемо подвоювати, будемо шукати, за що прославити Господа. Хай прославиться Його святе ім'я, починаючи наше служіння в молитві, ми прославимо Його. Амінь.